як врятувати стратегічно-оздоровчий фонд України. От з цієї теми почнемо розмову з Іриною Сисоєнко, медичним юристом, головою Офісу реформ Академії меднаук України. Пані Ірино, я радий вас вітати. Дякую, що завітали. Україна отримала у спадок від СРСР таку кількість оздоровчих центрів, що, ну погодьтеся, легко могла стати оздоровницею принаймні всієї Європи. Це в ідеалі. Що ми маємо по факту? Так, справді, Україна має унікальні природні ресурси, на яких побудовані ті санаторії, в яких раніше, ми добре знаємо, як кожного року люди мали можливість їхати на 21 день відпочинку, одержувати безоплатно від держави відповідну путівку і мати можливість для оздоровлення. І все це є в Україні, але зараз, на жаль, все це знищується лише тому, що не модернізується інфраструктура санаторно-курортних закладів в Україні. Тому що ті, які були побудовані під час Радянського Союзу, вже вони дуже застарілі, але в той же час зберіглись медичні розробки з приводу лікування, з приводу реабілітації, оздоровлення. І саме важливе, що можна зробити зараз, це надати можливість інвесторам сформувати державне-приватне партнерство по відношенню до цих державних санаторно-курортних закладів, відновити інфраструктуру і запустити заново, як друге життя, тих санаторно-курортних закладів, які можуть служити тим, щоб відновлювати стан здоров'я, попереджувати велику кількість захворювань і дати можливість українцям використовувати той унікальний природний ресурс, який маємо тільки ми і не мають інші країни. І в подальшому мільйони людей з різних країн світу з задоволенням готові приїжджати в Україну саме з метою оздоровчого медичного туризму. Ну, є в них зараз, в наші часи пандемії, і ще одна надмета. Зараз дуже багато говорять про необхідність кваліфікованої реабілітації тих, хто перехворів на ковід. Попередній міністр Степанов навіть спеціальну комісію при МОЗі створював, якщо я правильно пам'ятаю, по напрацюванню цієї програми реабілітації перехворівших ковідом. Міністр вже новий, віз і нині там. Чому гальмується цей процес і якою ця програма має бути в ідеалі? Так, дуже важливо, щоб нарешті держава зрозуміла, що потрібно не лише постійно шукати кошти на лікування хвороб, а потрібно і важливіше набагато попереджати хвороби і займатися реабілітацією, відновленням. Особливо під час ковіду ми бачимо, яка кількість людей потребує відновлення дихальної системи, відновлення нервової системи після захворювань на ковід. І тут якраз важливо ця державна програма по реабілітації. Народні депутати прийняли нещодавно закон відповідний по реабілітації, але зараз потрібно ще напрацювати велику кількість підзаконних актів. Це тим, чим зараз займається якраз уряд, Міністерство охорони здоров'я. І саме головне – створити фінансові можливості для того, щоб було з якого фонду державного, або це фонд соціального страхування, або це кошти роботодавців, як це було раніше, але створити можливість, щоб також, як Національна служба здоров'я оплачує медичну допомогу в лікарні, щоб так само або через Національну службу здоров'я або через інші державні джерела, але кожна людина мала можливість одержати безоплатно ту саму путівку або відновлюючи реабілітаційні послуги в медичних закладах, тому що реабілітація набагато важливіша дуже часто, ніж навіть сама медична допомога. Давайте зараз звернемось до нового міністра, очільника Міністерства охорони здоров'я, пана Ляшка, і попросимо його не нехтувати цим питанням, що ми сподіваємося, що ці кошти будуть знайдені на цю програму. Так. Це дуже важливо. А ми, до речі, в нашій програмі ще повернемось до цієї теми і подивимося, як виконується ця програма. Президент нещодавно видав указ про заходи щодо підвищення конкурентоспроможності закладів охорони здоров'я та забезпечення додаткових гарантій для медичних працівників. Наскільки цей документ покращить стан української медицини і що в цьому указі немає, а мало би бути? Ну, не дивлячись на те, що в указ президента війшли ті вже норми, які вже є в діючих законах України, для мене дуже важливим є, що це піднято на найвищий державний рівень в Україні, що саме президент України почав сильніше і більше звертати увагу саме на відновлення стану здоров'я, на питання медицини. І дуже є важливим, щоб саме у діючого президента, це те, чого чекають, мабуть, всі українці, від нього, щоб справді була політична воля контролю виконання тих всіх норм, які зазначені в наказі президенту щодо підвищення зарплат медиків, щодо відновлення інфраструктури медичних закладів, в тому числі і стратегія розвитку санаторно-курортних закладів і державно-приватне партнерство, щоб все це стало реальністю. А для цього потрібна буде контроль і справді допомога президента в усіх всіх питаннях. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Ірина Сисоєнко, відомий медичний юрист і голова Офісу реформ Академії медичних наук України, відповідала на мої питання.